Ситуація на сході країни незмінна. Бойовики ігнорують режим тиші, проте обстрілюють значно рідше, переважно провокуючи на відповідь, кажуть у штабі АТО. Сьогодні вже зафіксовано 6 обстрілів зі стрілецької зброї та мінометів. Напередодні ворог обстрілював наші позиції з танків і бронемашин. А в батальйоні Азов повідомляють про бій з диверсійною групою неподалік Маріуполя. В РНБО розповідають про факти масового дезертирства у лавах бойовиків. Бандити кидають зброю через хронічну невиплату обіцяних гонорарів. На сході України продовжує діяти режим тиші. За минулу добу, внаслідок бойових зіткнень, загиблих і поранених серед українських воїнів немає. Найбільша кількість сутичок зафіксована поблизу Донецького аеропорту. Там терористи здійснили 9 збройних провокацій та одну атаку з використанням гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Напад відбитий, аеропорт залишається під контролем українців.